Медики стверджують, що вже майже на 100% готові до епідемії. Є додаткові кабінети для оглядів, склали графік прийому хворих. Але поки що рівень захворюваності набагато нижчий, ніж торік. По сравнению с прошлым годом, обстановка относительно стабильная. Порог у нас за сегодняшнюю неделю 75, а показатель 56,2. То есть мы не превышаем порога заболеваемости. Найкращим захистом від захворювання на респіраторку та грип є профілактика, зокрема вакцинація. Вже прищеплені майже всі медичні працівники. Місцевий бюджет виділив 8,5 тисяч гривень на придбання 170 доз вакцини. З них використано 142. Працівники санстанції також запевняють, що саме цей спосіб профілактики є найбільш ефективним. Привічна кампанія почалась. Ожидається грип ноябрь місяць. Притом идет спаренный, если был А1, H1, N1, то сейчас добавляется еще другой грипп, форма. И надеяться на то, что те лица, которые переболели в прошлом году, у них есть иммунитет, то они ошибаются. Зробити вакцинацію може кожен бажаючий. Вартість її коливається в межах від 70 до 100 гривень, в залежності від марки вакцини – ваксі-грип або інфлувак. Желающие привиться могут обратиться в Красноармейск, поликлинику, прививочный кабинет, где вакцина имеется в наличии. И, подойдя в прививочный кабинет, они могут сразу обратиться в аптечный киоск, где они оплатят эту вакцину, и тут же, после осмотра терапевта отделения профилактики, прив'ються в прививочному кабінеті. Працівники аптек запевняють, що отримують всі ліки регулярно, без затримки та в повному обсязі. Ціни поки сталі. Щоправда, в минулому році під час спалаху захворюваності вартість медикаментів зросла в кілька разів. В управлінні по контролю за цінами і досі розглядають цю ситуацію, проводять перевірки та ревізії. Звичайно, продовжуються і перевірки, і порядок застосування торговельних надбавок до і потужних мереж аптекарських, і малих суб'єктів підприємницької діяльності. Застосовуються санкції згідно цієї постанови, але той механізм, який сьогодні діє, він ще не вдосконалений. В минулому році під час епідемії багато що було в дефіциті. Зокрема, мова йде про марлеві пов'язки, оксалінову мазь та противірусні пігулки. Зараз полиці аптек такими препаратами завалені. Втім, мало хто вірить, що аналогічний асортимент можливо буде знайти буквально за місяць-півтора. Саме на цей час пророкують чергову хвилю епідемії в Україні.